листопада у Смілі скликали позачергове засідання виконавчого комітету Смілянської міськради. Цього разу попередньо віднайшли кошти для сплати боргу міської лікарні за тепло. Заборгованість перед комунальним теплопостачальним підприємством лікарняного закладу склала майже 600 тисяч гривень. З'ясувавши, звідки взявся цей борг, члени виконкому таки виділили кошти на його погашення. Проте у присутніх було іще чимало запитань щодо теплопостачання лікарні. Я не можу зрозуміти. Труби від це п'ятниця. У мене інформація, бо я сам своїми очима бачив. Труби від'єднані від батареї. Пробита стіна. Там гуляє за мною. Хто це робить? І я навіть зараз запуститься котельник. Куди? Ага. Куди вони будуть подавати тепло? У нас же ж лікарня в зв'язку з тим, що не отримала статус опорної лікарні. Ага. Спочатку попало в проект. На реконструкцію повністю приймально-діагностичних всіх відділень. Тобто воно повинно було проводитися орієнтовно десь з початку літа. Але це проводить область, замовники є область, проводить торги всі область, і на системі закупівлі там визначали свого переможця. І до кінця року ми повинні встигнути і зробити повністю цю реконструкцію. Тобто це на 6, приблизно 7 мільйонів гривень з держави виділено кошти на лікарню для того, щоб обладнати. Так, хто контролює? Не по часу, дивіться. Час контролює відповідний замовник, обласна державна адміністрація, і там є певні технагляд, там є авторський нагляд, тобто всі ці люди контролюють. В будь-якому випадку її треба цю роботу, я вважаю, робити. І там іде заміна, йде труб, там не вирізай, там іде заміна. Там іде заміна на більш сучасний. Я бачив весь перший поверх. Не весь часткове крило, там, де ми входимо, центральне, і воно по очередності буде йти. Тобто там з відповідності всіх технічних норм вони просто замінять на більш на сучасності обігрівачі. Тільки що так, щоб людям було там, треба, щоб контролювати. Ну, це відповідно за це відповідає технічний нагляд. Рішенням виконкому також цього дня виділили майже 50 тисяч гривень на ремонт ганку дошкільного навчального закладу номер 11 та проголосували питання служби у справах дітей. Та все ж питанням номер один у Смілі залишається забезпечення містян теплом. Ну, саме основне те, що номінації у нас вже на площадці є газ, Смілі дали. Основна задача зараз зв'язалася з Сергієм Івановичем Буяном. Він обіцяє, що завтрашнього дня він вже дасть добро запустити першу котельню, це на лікарню нашу Сімашка. І люди, я думаю, що на цій неділі будуть з теплом. І в нас все будемо говорити на 3 місяці наперед. Є резерв для того, щоб топити Смілу. Я думаю, що Сміла буде опалюватися, перерив не повинно бути. В цьому році також опалювальний сезон.